Польща отримала безпілотну систему ГЛЕДЕС. Система, розроблена та виготовлена в Польщі, складається з двох платформ. Польща отримала першу батарею безпілотника ГЛДС. Збройні сили Польщі отримали перші елементи розвідувально-ударних безпілотних літальних апаратів ГЛЕДЕС лише через 19 місяців після підписання контракту з WB Group і через рік після поставки перших систем для підтримки навчання та швидшого ведення в озброєння. Контракт вартістю 2 мільярди злотих 508,6 мільйонів доларів США. На поставку чотирьох батарейних модулів ГЛДС безпілотних пошуково ударних систем, а також пакет навчання та логістики, був підписаний 6 травня 2022 року. 15 грудня 2022 року перші елементи системи ГЛЕДЕС були передані Збройним силам Польщі, включаючи дві пускові установки для безпілотників та два навчальних безпілотника ГЛЕДЕС. Система була побудована навколо безпілотний літальний апарат FT5, і кожна батарея включала 4 ударні безпілотний літальний апарат «БСПУ», 5 розвідувальних безпілотний літальний апарат FT5, 5 пускових установок, дві командні машини та три носії боєприпасів. Транспортним засобом, що підтримує батареї, буде автомобіль варан 4 х 4 Відповідно до контракту пакет матеріально-технічного забезпечення включав постачання комплектів для технічного обслуговування та послуги з технічного обслуговування безпілотний літальний апарат та пакет навчання, окрім навчання солдатів, включаючи навчальні безпілотний літальний апарат та системні тренажери.